Роман Лисенко показує Суспільному дрова. 8 кубометрів, каже, привіз вчора. Граб, добре, що говорить, ясен. Заплатили 4300, пішов в лісхоз, в лісничество, виписав, вчора привезли. По кілька десятків дерев за зміну ріже лісоруб Віктор Юрченко. Ріже, каже, ті, які мають ось такі мітки різцем на стовбурі та затісування на кореневій лапі. Які саме дерева підуть на дрова, визначають майстри лісу, розповідає старший майстер Кирнасівського лісництва Микола Лелека. Майстри лісу відбирають дерева, а я заношу їх у прилюку відомість по категорії придатності – ділові, півділові, дров'яні. Це у нас прохідна рубка. Відбираємо і сталі в рості, хворі дерева, сухі дерева. Зрізані дерева збирають у складометри, далі забивають бірку і заносять до загальноукраїнської бази даних. Забиваємо бірочку і забиваємо сюди два складометри дров. Знаходимо ділянку, 40-й квартал, і ось вводимо твердолистяні породи, вони мішані тут дров'яна деревина першої групи. І ось пішла вже два складометри дров, 1,24 кубометра. Пішло вже облік. Там, де зрізали, там і продають. Далі на лісову ділянку заїжджає автівка і починається завантаження деревини. У нас 11 лісництв, на кожному лісництву можна під'їхати і виписати дрова. Ми постановлювали повсюду термінали, так що можна розрахуватися як готівково, так і безготівково. Для цього потрібно тільки паспорт, код і написати заяву. На кожну людину ми маємо змогу виписати по 15 кубометрів деревини. У нас на сьогоднішній день ціна для населення складає 700 гривень без ПДВ, це непромислові дрова, і 800 гривень без ПДВ промислові дрова. З початку року в 11 лісництвах Тульчинського лісгоспу реалізували майже 40 тисяч кубометрів дров. Загалом вінницькі лісгоспи вже продали близько 200 тисяч кубометрів дров. Перший варіант – це жнива, тобто суцільні рубки. Другий варіант – вибіркові рубки, які формують насадження, вони так і називаються – рубки формування насаджень. І третій варіант – зачистка захаращеності. І от я рахую, що всіма цими трьома способами ми забезпечимо мінімум 300 тисяч кубометрів в цьому році, а можливо навіть і більше. Тим часом Роман Лисенко каже в роздумах, чи вистачить привезених дров, чи доведеться замовляти ще. Хоч будинок і газифікований, але вже два роки цим видом обігріву, розповідає, не користується, поставив твердопаливний котел. Та цього року, можливо, і ним не користуватиметься. Може, будемо грубкою тільки палити, я не знаю, побачимо. Якщо палити тільки, допустимо, грубкою, то нам би хватало б дроби цих 8 кладометрів, ще й залишок був би. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.